Сьогодні ми розкриємо таємниці природи, які вас здивують. Почнемо з богомолів. Це комахи, що належать до ряду тарганоподібних. Вони відомі своїм унікальним виглядом. У стані спокою вони тримають передні лапки так, ніби моляться, що й дало назву цим істотам. Богомоли – це великі комахи з довгим тілом до 8 см. Їхнє забарвлення та форма тіла маскують їх під частини рослин. Популяції богомола звичайного не є численними, однак вони погано вивчені через свій прихований спосіб життя. Вони можуть переносити високі температури, тому їх можна зустріти навіть у напівпустелях. Але вони віддають перевагу помірно вологим степам з високою травою та кущами. Богомоли, екологічно гнучкі, можуть жити навіть у передмістях великих міст, якщо є достатньо трави та їжі. Дорослі богомоли – хижаки, що полюють у засідці, маскуючись під оточення. Вони ловлять комашок, яких можуть подолати, включаючи коників, мух, метеликів, іноді навіть практикують канібалізм. Незважаючи на довгу історію співіснування з людьми, існують міфи про їх отруйність або небезпеку для людини, а деякі вважають їх шкідниками. Через це богомолів часто нищать. Хоча богомол звичайний і є досить розповсюдженим, він потрапив до списку рідкісних видів комах у декількох регіонах України, зокрема в Полтавській області. Зверніть увагу на цю рідкісну сцену. Самка богомола, як ніндзя серед комах, вправно полонила колорадських жуків. Вона тримає свою здобич міцними лапками, наче майстер, і з апетитом переходить до харчування, не поспішаючи, ніби знає, що вона – зірка цього шоу. Цікаво, чи колорадські жуки знали, що стануть частиною такого ексклюзивного обіду? Наш герой – це не просто хижак, а справжній епікуреєць серед комах, який задоволенням ласує комахами за кусками і не вагається полювати на більшу здобич. Він не обмежується мухами, комарами, бджолами, осами, дежемелями та метеликами, найсміливіші богомоли наважуються на мисливство за маленькими гризунами, ташками та амфібіями. Богомоли – майстри засідок, вони раптово захоплюють жертву своїми потужними передніми лапами і не відпускають до останньої крихти. Їхні міцні щелепи легко справляються навіть з великою здобиччю. Але, незважаючи на майстерність полювання, богомоли часто стають жертвами змій, тахів та кажанів. І все ж, найжорстокіші вороги богомолів – це їхні ж родичі. Битви за територію чи їжу між богомолами – це справжнє видовище. Вони лякають супротивника, виставляючи лапи і піднімаючи черевце, видаючи при цьому загрозливі звуки. Їхня хоробрість і непохитна відвага допомагають їм виживати в цих битвах на виживання. І ось тут переходимо до найцікавішої частини нашої розповіді, а саме розмноженню богомолів, що, як правило, має сумний і трагічний кінець для самців. Але не будемо забігати наперед, а почнемо по порядку. Самці-богомоли з настанням шлюбного періоду, зазвичай восени, з допомогою органів нюху починають пошук самок, готових до спаровування. Знайшовши таку, він виконує перед нею особливий шлюбний танець, що переводить його в ранг статевого партнера. Потім починається сам процес спаровування, у ході якого самка богомола має негарну звичку відкушувати своєму самцеві голову, а потім і зовсім поїдати його. Деякі вчені вважають, що така більш ніж моторошна на наш погляд поведінка має і свої біологічні причини, заївши свого нареченого самка. Таким нехитрим чином поповнює запаси поживних білкових речовин, необхідних для майбутнього потомства. Хоча буває і так, що самцеві вдається вчасно втекти від своєї коханої і уникнути своєї сумної долі. Колорадський жук – це невелика за розміром комаха, але велика проблема для фермерів, особливо коли мова йде про картоплю. Його історія трохи таємнича, але є підозри, що він міг з'явитися з Колорадо чи Мексики. Цікаво, що в 1887 році цього жука вдалося вивезти до Німеччини, де він не зміг влаштувати свої жукові вечірки і був знищений. І, хоча він віддає перевагу картоплі, іноді він не проти полосувати помідорами чи баклажанами.
Жучиха може залишити до 400 яєць, які нагадують мініатюрні помаранчеві подушечки, і через 15 днів з них вилуплюються маленькі червоні личинки з шикарними коричневими плямами. Вони також люблять пообідати листям. І якщо погода сприяє, то можуть з'явитися до 3 поколінь цих маленьких гурманів за сезон. Почастішали випадки насилля богомолів над колорадським жуком. І якщо ви побачили таку сцену, то обов'язково зверніться до свого сусіда і примусьте його на це поглянути. Ну, чи це не прекрасно? Не дивно, що богомоли адаптувалися до змін клімату і почали полювати на таких комах, як колорадський жук. І якщо вам сподобалося наше відео, будь ласка, залиште лайк і коментар. Також хочемо висловити особливу подяку Сергію Ніконову за надане відео. А поки ви насолоджуєтесь цим прекрасним видовищем, нагадую, що тільки ви можете підписатися на наш канал і поставити вподобайку до цього відео. Не перекладайте свій обов'язок на сусіда або на кума.